Спочатку почну з того, що ще в далекому 1996 році я був старший судовий виконавець в Києві з кримінальних справ і був активним сторонником і лобістом введення в Україні Інституту приватних виконавців. З 2011 року я був два строки підряд голова громадської ради при Державній виконавчій службі України і так само робив все можливе, щоб в Україні цей інститут запрацював, оскільки він працює у всіх країнах світу. Він без нього не можна роздержавити саму монополію виконавчої служби і відповідно покращити реально стан виконання судових рішень. Але спочатку 2014 року, одразу після Євромайдану, я є активним противником введення в Україні Інституту приватних виконавців, як мінімум до 2018-2019 року, коли країна почне виходити трошки з кризи, коли люди оговтуються після війни, почнуть знаходити роботу, оскільки вводити сьогодні приватних виконавців, а їх вже практично ввели, вибачте, при національній валюті, яка втратила в 3,5-4 рази, при мінімальних пенсіях, зарплатах і кредитах, які люди не можуть віддати, я вважаю, що це дуже неправильно і несерйозно, і будуть дуже серйозні наслідки.